questo rocco. Sì, poi siamo rocchi. Rispetto rocco. Cosa ne? Fedisci Jovi. А чого Фидиші Йовів? Так називали. Вас Кобрі Йових називали. Тато твого, так? Так. Кобрі. А нас Фидиші. В 51-му році. З ким? З родиною. Відрос до нас. А ну розкажіть, як то було. А так, прийшли воно ще ти, збуделити. Відрозло ти все. І переселяли вас у другу область. Довезли його в Братськ. Більше в 3 тижні. 8 квітня вивезли, 29-го приїхали в Братськ. Вони стояли ще 20 сімей того дня. 20 ще ми сімей. В Братськ. Ще в суботу тато вивезли машину гнінь на поле, а в суботу на неділю, неділю на понеділок, гермету вікноти. Тато докрили, засвітили лямбу, приходять. Це 4 солдати. Братці, вони вас переселяємо в другу область. І все. Ти що можеш було брати? А бери, що? Ма, а що ти вмеш? Та тоді нічого не було. То бідно жили люди. Ну, щось було. То, що могли взяти, взяли десь 2 мішки. Ну, що взяти? Та дровним м'ясом одітися, та щось було вбути, та і все. Корову лишили, там ще щось. І тут взяли, та й що. Свині, певно, не було. Певно, що ніби то було навесні. Барани були, 2-4, не знаю, кілька. Тоді мода було на барани тримати. І були барани, та й що. Нагнали машину, вистали нас, нагнали на машину. І ще взяли з тої хати, з нами їхав Івашенко. Тоже сім'ю. І був чоловік, жінка і син. А хто там жив? Циганчук Микола. Нас на їх ти привезли в Брошню, там стояв ешелон порожній з вагонами, з пульманами ти. Запхали нас в вагони, 52 душі там були, такі нари в вагонах. Я щось там мали, то під нари, а на нарах 52 чоловік у нас було в вагоні. Раз на добу давали баланди десь на дорозі такі. Піду спитати, такого якої Богу ти? І такого хліба завеликого, чорний, що дротом різали. Чи не було ножі, чи дротом різали, що вода текла. І такі вкусні хліба ти, такої баландина десь там. От так везли. 4 ешелони того не вивезли людей з нашої Західної України. Ми з одним ешелоном так пересікалися, то ми їдемо, то вони їдуть, то ми. А нас десь везли якимись дорогами, не то, що тепер нас гівника Транссибірська магістраль. То ми десь їхали в такому, так, отак, то не такі непломовані. А за що вас виселили? Ну, тоді возили переважно тих свідків Єгови. Але то були й такі. Забрали нас на машину, привезли в сільраді, там ще були машини. А тато курили. Прийшов з тої хати чоловік, де жиє Галіс та. Ну, Мирон, Бібію паралізував, каса не за тим. Прийшов Миронів діда. А солдати з'їздали на машині, щось там села пару машин, коли всі ради, то відправляли від там. А він каже до солдата, я би йому дав цю бачку. Бачку закурити, бо то колись не було цигарів. Садили люди ті курці, чуть-чуть дай так тато. Я би вам дав табачку йому. А він каже, давай. А він так подає тату, та й каже, Михайло, тебе лише ще вчора записали. У нас була хата така, дві хати. І ззаду була віранда, бо туди не було такі. Були такі хати, ну, тепер нема таких хатів, вже є багато. Ще є така хата, там, а я не чи так. Ну, Никола Ковалів той, того, що за клубом, теперка. А то його тесть, там така в нього є маленька хатина. Ну, посели були такі переважні, ну, шикарніші тут. Такі хати в Демкові така була, в шикарних Кравчукових.
Багато хата, сіна хата, а то одна хата і сіна, то так перевально всюди було. От Самчуків, де комарка жив, то вже перед тим, але він перед тим клав хату, то вже велика хата. Він мав коні, мав, то він багатший трохи, то вже поклав. А тато перед тим теж поклали хату. 7-6 років ми жили, хата нова. Так хата, хата, а тут таке, ззаду було десь таке. Казалось, як галерія. Ще трохи дошками тату забили, то і все. А потім він нам написав, а там резиденція для Ксьонцеву. Ще й перто стоїть. Це була Ксьонцева хата. Ксьонц умер, а в них було 4 дітей. А то Ксьонц грамотний, ті діти були майже. І Денкін ще він ще тут вже дати. Та й другий потім йде вже дати. Я з ним дивав. І мав дві доньки. Мав одну таку доньку, калюку якусь, що вона така колесенка була. У літі на дворі, а в зимі в хаті, що вона так, вся так наші колесала, та Ярена. І Дарка була, храмала на ногу. То Витка теж що грамотна, бо вона робила на заводі, щось писала, та Дарка. І вона нас учила, ще я не знаю, чи то за німців, чи що. У нас братських малих дітей, бо то певно за німців ми не ходили школи. То йшла війна, я вже мав ті роки. Я не пам'ятаю, коли я пішов до школи. А я знаю, що вона нас учила, так ми тримали за руки коло школи і співали таку пісню. Я збережав до кадра, всі чоловіки мене грали. То я ще пам'ятаю. Та та Дарка. То вона Витка, що була трохи, або вона може десь щось на вчительку вчила. Коли я пішов, я не знаю, що то. То певно за німців до школи не ходили. Я не пам'ятаю. То потім ходили. Я з 35-го, і з 36-го був, і з 34-го був. От мальований Іван з 34-го ходив за мною до школи. Ще там один ходив до школи. Ще один з 33-го навіть був, ходив до школи за мною. Петлетка, що ми пішли по війні. А то сільрада не тут була, в клубі. Там була сільрада. От і там зібрали, і привезли, і щось там ми постояли, і тикає нам. Тату, Михайло, тебе лише ще вчора записали. А то вже заснували колос по 50-му році в зимі. І то було лісництво, там були такі стайні, що коні лісництва стояли. А у Ксьонця було мало худоби. І возили доти людей в 50-му році вже в колос. І вивезли в 51-му році вже 27 сімей. Вони коні в худобу конфісковували, забрали собі. То на тім основу не за той возили, на тім піднімали колос існували. А їм ось жила, то таке тепер там хата як була, так то не була, ще що так почорніла. І стані великі були, бо все одно полі много, корови були, коні були. А вони взяли їм ось виселити, геп відто вигнати. Там зробили колосну контору, а їм ось ти треба дати хату. А їй треба було трохи ліпшу хату таку дати, не таку яку-небудь. У нас була нова хата, та їм ось через 3 дні переселили до нашої хати. Та їм ось жили в нашій хаті, я застав її. Я приїхав у 61-му році, то вона ще жила в нашій хаті. А нам вернули хату. Вернули гету, то потім розбитовували. Розумієш? Тато не буде свідок його, але. І то там нам підсказав начальник участка, так, писати жалоби такі. І нам вернули хату. Десь в мене є тут в папірі. Тут з Верховного суду. Десь то є тут в папірі в мене. Десь там у шафі. Там. Що вернули хату нам. А там, аби вже, а хто поїде? Тато з 5-го року, сестра вродила дитину маленька. Ну, де приїдемо? В хаті жить, ми не знали, як що-то. Та й рішили, що я поїхав в 61-му році сюди. Та я застав ту жінку з тими двома доньками. То вже їм ось умерла, правда, чи ще жила. Ні, жила ще. А жила ще. Бо я ходив до хати, то така була, зроблено таке арештування, така колеска. В нас там так колесала. На тій колесці. Вони десь колесі так. Вона сиділа, так сі махала. А стара не жила в ліжку, та й так
тут десь колись був ще така велика вже дівка стара, ну вже нас така була каліка, вона не ходила, а сидіти сиділа. Не помирали тут. Денний старший, то був директором газобензинового заводу на горі, Мотинарі. То він був директором газобензинового заводу. І щось кажуть, що то він умер нагле. Що давали якісь уполи, щеплені, чи прикили іглу, чи якесь. Щось казали, що прикили іглу. Якась там медсестра давала йому укол, той кусник сів, відломив, то йому дійшло до серця, і він так нагле умер. В центрі була трупарня така, що там ті трупарня, таке було, ну так колись встроєно, що як мене така людина, що нема де її похоронити, би погребсти, то вона там не жила. І щось його не понесли туди, де він жив. Мати ще там жила, а його там розрізали, і лікарні розрізали. А ми діти ходили дивитися, то я бачив, що його було тут розрізано. І таке то було сало, я то лише пам'ятаю. А діти знаєш, які до діти любили? А то де ви дивилися? А? Де то було? В цвинтарі. Така хата була. Щось його там розрізали. В цвинтарі. Не в лікарні, а щось там. Лікарі були в халатах білих. І от я лише бачив, що таке було розрізано з того живіт, і сало то собі біліло. А де та хата була? В цвинтарі, з краю там. Бо там є такі гробове ксьондзів, що там села Городина, а то ззаду того було, то з приходу. А ту хату розібрали. Трупарні називали, чуєш, що було? То називали трупарні. Що там мав лежати той, що якийсь приїхав, то умер, нема де його, хто його прийме, аби він належить. То його там, доки його закопають, то його там, він там лежить. А що його там кирізали, я не знаю. Там були лікарі і так того, та він умер. Той Проскурницький. Бо то видко вже нікого з родини не було. Якщо там не було з родини, а то не за то, щось не там його розрізали. Та мати була, мати жила там, ще йому і жила, але ще не її возили. Ще було, йому і жила ще в тій хаті, що то. Де тепер це ще хата стоїть на церкву, така стара. Бо там все не жив, сім'я освоїв.